У другу неділю травня у юних прихильників телесеріалу «Школа» була можливість поспілкуватися зі своїми кумирами. Адже разом вони провели багато часу по різні сторони екрану. Серіал «Школа» – це 30 серій про життя школярів і їхні непрості стосунки з батьками та вчителями. Актори, які зіграли головних героїв, заради спілкування зі школярами відправились у подорож містами України. У Тернопіль актори приїхали у другу неділю травня. На фан-зустрічі із прихильниками були Яніна Андреєва, Іра Кудашова, Ліза Василенко, Богдан Осадчук, Анна Трінчер і Карина Чернявська. Привіт, з вами Телевітамінки. І сьогодні ми у школі. Ви спитаєте, в якій школі? А ми прийшли зустрітися з героями серіалу «Школа». Я бачу, ти прийшла на цю фан-зустріч. Тобі, напевно, подобається цей серіал, так? Дуже. З ким би ти хотіла зустрітися? Лолою. Це твій, напевно, улюблений герой, так? Так. А чому вона тобі сподобалась? Не знаю, то, що кажуть, що вона деяким людям вона не подобається, от мені, наприклад, вона подобається. Не знаю чому. Вона сама гарна. Є одне питання, чи важко і знімати цим серіалі, чи дуже багато займає часу, і, напевно, дуже важко сценарії вчити, і це, напевно, багато раз перезнімати треба, і це дуже важка робота. Який тобі найбільше подобається персонаж? Анна Трінчер і Лола. Мій улюблений герой – це Тоха. Осадчук Богдан. Так само, як і мій. У тебе є якісь запитання до героїв? Так, як вони добилися і чи зараз вони... Яким життям вони зараз живуть після серіалу, так? Так. Серіал хороший, подобається те, що він перший україномовний і показують те, що відбувається в школах. Яким чином це таки збігається з шкільним життям. Твоя школа схожа на ті, що була екранізована? Не екранізована, вона, звісно, трошки художнього мотиву має, але всі школи чимось між собою похожі. А розкажи, які герої тобі найбільше подобаються? Ната і Ася. А чому? Вони красиві, добрі. Хороші друзі, так? Так. Які ти би хотіла питання задавати нашим героям? Чи важко їм було зніматися в цьому серіалі? Яким вони зараз життя взивуть? Я бачу, у вас такі красиві дульки. Ви як Ніка, так? Так. Вам, напевно, подобається цей персонаж, так? Так. А чому? Вона... дуже красива, хороша, розумна. Софійка. А можливо, хтось ще тобі подобається з героїв? Лола. А чому? Тому що вона, напевно, блогерша і дуже вона майстерно знімає відео, так? Дякую. Зустріч з героями фільму завжди зворушлива. Але особливості фан-зустрічів – це великий вибір пам'ятних сувенірів. Завдяки цьому школярі, які прийшли на зустріч у театр з акторами серіалу, долучилися і до благодійності, адже частина грошей піде на реалізацію проєкту фонду «Ти не один. Право на освіту». Цей серіал прикував тисячі українських глядачів до телеекранів. Цікаво, як знімався цей серіал. Ходім. Ще задовго до приїзду зірок серіалу у Тернополі були розкуплені усі квитки. У партері, у ложах, на балконах – жодного вільного місця. Школярі мали велике бажання і побачити своїх улюблених героїв, і зробити з ними селфі, і отримати автограф. Привіт! А я вас бачила у серіалі «Школа». Дуже мріяла з вами зустрітися. Можете, будь ласка, розказати, як ви потрапили у цей серіал? Через Фейсбук дізналася, що є кастинг, і пішла туди з усім своїм курсом. Так і потрапила. Я так само побачила на сайті 1+1 кастинг, відправила заявку, і мене запросили вже на живий кастинг. Так, я не буду оригінальним, скажімо так, всі потрапили через кастинг, тобто, у нас Ліза зараз таке щось розкаже, давай. Я їла вдома у своєму Дніпрі-Поль мешки, та мені подзвонив невідомий номер та запросив на кастинг. Сказали, що знайшли мене через Інстаграм, і потім я приїхала до Києва і пройшла кастинг на канал 1+1. Ви взагалі з яких міст і де живете? Я живу у Києві, я сама з Києва. А я з Чернігова, але зараз живу в Києві та навчаюся. Живу у Києві. Саме з Дніпра.
Можете, будь ласка, розказати, чи ваша школа схожа на цю, що показували по телевізору? Ну, як я пам'ятаю, у нас у школі був булінг, як у всіх школах був булінг. Ми штовхалися, могли битися, дівчата один одному рвали коси, ну, і тому подібне. Обзивалися, з наркотиками, здається, нічого такого не було, з вагітністю також, тільки булінг. Ну, особисто моя школа відрізнялася, тобто у мене все було якось дуже гладко, ну, у мене таке маленьке містечко, тому такого не було. Ну, у мене школа дуже, скажімо так, звичайна школа, саме звичайна, і у нас так були там якісь там розбірки, там дах підпалювали, у нас таке було, що от, це було таке максимальне, ну, там поліцію викликали, але прям щоб там вагітніли кожна там друга чи ще щось, такого у нас не було. Для мене знайома ситуація з булінгом, тобто наді мною знущалися у школі, і для мене це знайомо, у мене в школі це було. Ще я займалася косплеєм у 9 класі, як персонаж Вероніка Тихонова, яку зіграла Ірина Кудашова. Так, наді мною з цього і знущалися, що я неформалка, косплеєм займалася, аніме якесь японське незрозуміле. Але так, я крута, що вижила в такій тупій школі. Які саме епізоди ви яскраво запам'ятали, які ви самі зіграли? Саме такий запам'ятався мені момент, це коли у нас була сцена з Катєю, з Катериною Анатоліївною. Так, ви, напевно, вже самі зрозуміли, про що я. Ось той момент мені дуже добре запам'ятався, тому що ми зняли так його швидко, як справжні професіонали, скажімо так. Ну, для мене це, напевно, драка з Христю по сюжету. Ми реально в житті подралися, побилися, бо я роздарила її десну, а вона зламала мені усі нігті до м'яса. Там все було цікаво, я не знаю. Мене немає якоїсь такої сцени, яку б я виділила. Привіт! Привіт! Який момент з серіалу «Школа» ти запам'ятала, ну, от, при зйомках? Ну, я це вже повторно не останній, не перший раз. Момент з поцілунками, мені здається, був такий найбільш пікантний і, ну, як сказати, ну, запам'ятався найбільше. Тому що всі інші сцени, вони були або дуже радісні, або дуже сумні, а ось поцілунок – це така нейтральна. Кожен актор, кожна актриса серіалу «Школа» володіють багатьма талантами. Анна Трінчер, наприклад, зірка телешоу «Голос країни», і її пісня вже звучить у фільмі. Я би дуже хотіла, щоб мої пісні звучали. Одна з них звучить, до речі, в першому сезоні «Не бойся». І це такий, начебто, гімн усіх підлітків про те, що не потрібно боятися. І треба йти до своєї цілі. І я би дуже хотіла, щоб трошки взяли мою співочу кар'єру, долучили до серіалу «Школа», тому що в цьому році я ще проявила себе як співачка на «Голосі країни» і потрапила у суперфінал, у тройку лідерів. І тому мені б хотілося, щоб не тільки глядачі «Голосу», а ще й глядачі серіалу «Школа» знали побільше про те, що я ще й співаю. Після такого довгого часу в серіалі вас, напевно, на вулиці кожен знає, кожен може впізнати. Як ви до цього відноситесь? Спочатку я дуже боялася, тому що я не знала, як себе вести і тому подібне. А потім я зрозуміла, що все нормально. Ну, тобто, просто ти стала більш популярною і все. І я до цього почала якось звикати і отримувати просто тепло і підтримку від своїх глядачів. І це дуже приємно, дуже. Ну, особисто я, мені ще важко до цього звикнути, що нас так багато впізнають, що я вже замислююсь над тим, щоб купувати собі темні окуляри, бо іноді, коли ти виходиш на вулицю без мейка, і ти підбігають, просять сфотографуватися, і ти така, блін, так, а я без мейка і без зачіски. Ну, я вже трішки звик до цього, ну, тому що вже пройшло таке, тривала кількість часу, і я вже, знаєте, ну, звик, просто звик до цього, тому що, а що робити? Ну, це, якби, скажімо так, друга сторона монети. Це круто. Я ж не кажу, що це погано. Ні, я не звикла і не звикну, бо для мене це буде завжди як новий сюрприз. Я дуже це ціную і буду цінувати. Отак от.
Ну, стосовно зачіски і мейку, це 100%, тому що коли виходиш, дуже лінь фарбуватися, але коли підходить до тебе, розумієш, що зараз ви будете фоткатися, і ці фотки розлітяться по всій мережі. Тому стосовно цього так, треба завжди бути готовим до цього. Але я трошки звикла, тому що, скажімо так, моя фан-сім'я збиралася ще з часів «Голосу Діти», це ще з 2013 року, коли я почала саме співачу кар'єру, і тому якось... Так, це з кожного року все більше і більше, і більше набирає обертів наша фан-сім'я. Чим ви займаєтесь в реальному житті? Так, в реальному житті я працюю у двох театрах. Я професійна акторка і граю у театрах вистави у Києві. Ну, в реальному житті я навчаюся на журналістку, я ще дуже люблю готувати. Приблизно у 10 класі я збиралася йти на мастер-шеф «Діти», дуже хотіла туди потрапити, спробувати себе так у цьому. Ну, стосовно мене, я ще навчаюся в школі. Чисто так, моє хобі – це акторська майстерність та спорт. Тобто, все. Я займалася великим тенісом 7 років, а після цього почала займатися моделінгом. Уже 4 роки літаю по різним країнам і займаюся моделінгом. Ну, мені особисто не таланиться готувати, я взагалі не вмію. Максимум там чай чи омлетик якийсь. А так співаю, веду свій блог у Ютубі, в Інстаграмі, і дуже багато часу забираю на себе школа, знання і тому подібне. Ну, і акторська діяльність. А ось виконавицю ролі вчительки Катерини Анатоліївни не тільки впізнають на вулиці, а ще й питають поради щодо виховання дітей. Адже проблеми, про які розказує фільм, знайомі багатьом українцям. Основні проблеми – це відносини між дітьми, між собою в школі, між викладачами і школярами. Про те, що вони один одного не розуміють, про жорстокість і булінг, який відбувається. Стосунки між батьками і дітьми, коли вони їх не чують, коли вони не запитують, як в них справи і так далі, коли вони просто забувають, вибачте за слово, за сленг, вони просто працюють і абсолютно думають про інше. А діти самі по собі. І от якраз Катя, яка приходить в цьому серіалі, ну тому що мені здається, в неї досвід, і якщо не з донькою, то вона одночасно хоче допомогти всім. Ну, тому що вона така людина, вона звикла всім допомагати і намагається з донькою, але зі своєю донькою їй набагато складніше, аніж з чужими дітьми. Тобто для чужих дітей це хороша мама, це хороша, хтось мріє про таку маму, а для своєї Ніки, тому що ну, надто сильно образила я її як мама. Найважчі епізоди фільму, їх було чимало, коли я ридаю, коли мене ображає донька. В житті в мене просто малюсінька донечка. Тобто їй лише 5 років, я не розумію, що це мати, ну, який це має бути підліток. Одна річ, коли я з ними просто спілкуюся в житті, а інша справа – їх виховувати, і мені пишуть батьки, як з ними справлятися. Порадьте, будь ласка. Ну що, а зараз у цих гарних молодих людей буде фан-зустріч, і ми хочемо вам побажати удачі, і щоб все пройшло дуже класно, і щоб ви запам'ятали наш Тернопіль з кращої сторони. Дякую. Для своїх глядачів на кожній зустрічі команда серіалу «Школа» готує сюрпризи та несподіванки. І головне, ця команда сама чекає на знайомство з тими, хто полюбив їх героїв. Давайте згадаємо, як проходила зустріч тернопільських школярів і юних зірочок серіалу «Школа». Ми стаємо до вас трошки ближче, ми це дуже приємно, що можемо з вами поспілкуватися ближче, поговорити, розповісти про булінг, про знущання, про надреальну жорстокість, яка відбувається у школах. Дмитрія Кіло, сподобалося? Так! Окрім Каті, в серіалі, звичайно, було багато акторів. Їх там було близько. Ваші полюблені. Так! І всі вони класні, і всі полюбили. Найпопулярнішому серіалі якому? Школа! Дякую! В мене в серіалі є дві подруги. Ви, напевно, їх знаєте чи ні? А як їх звати?
Марудна справа жити без баталій, коли людина від спокійного життя жаріє серце і втрачає талі. Усім привіт! Так, це я зігнала найкрутіше та найпопулярніше в окрашому в серіалі «Школа» – «Лоло». Але я б хотіла, як вона, почати нашу зустріч з селфі. Ви сьогодні зі мною? Так! А ще ми в кожному місці робимо класний відосик, де ми всі кричимо. Зробимо тут? На раз, два, три, кричимо раз! Так, ну що можна сказати про Ніку? Це у нас молодий підліток і найбільш дратуючий персонаж у серіалі. А ну зізнавайтесь, кого в серіалі дратувала Вероніка? Найсильніший, найгучніший буде плескати у долоні і кричати, то й переможемо. Домовилися? А з вами були телевітамінки. Па-па!